Доброго ранку, діти! А ну-ка, відгадайте, хто до нас у гості сьогодні завітав? Здогадались? Хто? Так, вірно! Ми сьогодні будемо розмовляти про вітер. Або ласково його можна ще назвати вітерець. Ми сьогодні з вами знову будемо ознайомлюватись із природнім довкіллям. Сідайте, будь ласка, зручніше, ми починаємо. Я вам зараз прочитаю вірша Марії Познанської «Вітер». Слухайте уважно. Бо коли закінчу читати, необхідно буде відповісти на запитання за віршиком. Готові? Тож, починаю читати. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках у кропиві і в куточку між кущів? Що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка, зривай, тільки гілки не ламай. Сподобався віршик, діти? Добре, і мені теж сподобався. Ми з вами послухали віршик «Вітер». А тепер мої запитання до вас. Скажіть, будь ласка, вітер який? Якими словами про нього сказано у вірші? Вірно, у вірші кажеться так. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Правильно, діти. Наступне запитання таке. А що назбирав вітерець? Що він назбирав, діти? Вірно, він назбирав багато грушок, яблук та сливок. Правильно. А як ви запам'ятали? А що ж він зламав? Правильно, діти. Він зламав гілочку на дереві. Скажіть мені, а як ви гадаєте, це добре рослинам чи погано? Правильно, це погано для рослин. Вірно. А тепер ми з вами зробимо теж маленький вітерець. Але за допомогою ваших ротиків. Візьміть, будь ласка, листочок будь-який і наберіть якомога більше повітря носиком. І ротиком дмухаємо на наш листочок. Якомога сильніше. Робимо ніби вітерець. Так. І ще набрали повітрячка носиком. І видихаємо ротиком на наш листочок. Молодці! Зараз іще набрали повітрячка в носик. І видихаємо ротиком на наш листочок. Молодці! А зараз у нас фізкульт-хвилинка. У нас зараз фізкульт-хвилинка. Я вам кажу слова, віршовані із фізкульт-хвилинки, а ви виконуєте їх. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Ручками махаємо собі в лице і робимо ніби такий вітерець. А тепер ручки підняли вверх
і робимо рухи, як деревце. Вітерець все тихше, тихше, тихше. Опускаємо ручки. Деревце все вище, вище, вище. Піднімаємось високо-високо на носочках. Радо гіллячком хитає. Доброго дня вам бажає, молодці, діти. А зараз послухайте дещо цікавеньке про вітер. Вітер буває теплий і холодний. Це залежить від різних пір року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. І коли дме вітер, погоду називають вітряною. Молодці! Діти, а наше заняття підійшло до завершення. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами вивчали? Хто до нас прилітав у гості? Так, правильно, до нас прилітав вітер, вітерець. Добре, діти, а скажіть мені, будь ласка, а як називається погода, коли дме вітер? Вірно, така погода називається вітряною. Добре, я вам пропоную на завершення заучити чистомовки. Тож, послухайте уважно. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. Так, а давайте тепер разом. Приготувались? Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. І ще разок разом. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. І ще разок разом. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. Повторюйте, будь ласка, вдома. До нових зустрічей. До побачення.